А як вам нинішній навчальний рік? Жваво. Жваво, але, в принципі, очікувано. Чи встигають вчителі, наприклад, вашої школи, вичитувати весь обсяг матеріалу? Ось тут я би поставила так питання. А чи потрібен весь той обсяг, який ми маємо за програмою? В принципі, коли ми говорили, ми ж передбачали все ж таки як найгірший варіант, що цей навчальний рік ми будемо закінчувати також онлайн. І коли ми з 1 вересня організовували ось це вже, скажімо так, змішане навчання, ми одразу націлювали наших колег на те, що щонайменше 25% обсягу навчального матеріалу, який пропонують нам за програмою, ми маємо оптимізувати. Що, наприклад, можна залишити на потім, а що, можливо, в принципі, чим можна пожертвувати, на прикладі, можливо, якогось з предметів? Ну, давайте я буду говорити про свій предмет. Я ще вчити, як кажуть, граючий тренер, так? Тобто я вчитель історії, і я теж проводжу зараз уроки онлайн. І я дивлюся на той обсяг навчального матеріалу, який пропонується, і я розумію, що він, в принципі, дітям, які не вивчають поглиблену історію, він, ну, не те, щоб не потрібен, але... Не необхідний. Не необхідний, абсолютно вірно. Як для вчителя історії, для мене важливо, щоб діти, по-перше, формували у себе критичне мислення, по-друге, щоб вони могли самостійно знаходити, відстежувати, аналізувати певні події, особистості. Ну і по-третє, оскільки ніхто не відміняв, слава Богу, зовнішнє незалежне оцінювання, для мене важливо, щоб діти володіли тим матеріалом, який пропонується на зовнішнє незалежне оцінювання. І тому я оптимізувала той матеріал, я обрала пріоритетні теми, особистості. І, в принципі, зараз дуже багато різноманітного матеріалу, на в тому числі, і який можна пропонувати дітям онлайн. І ми зустрічаємося на Zoom-уроках, де відпрацьовуємо ось ті 75%, скажімо, які ми вирішили все ж таки залишити.